Шановні колеги, ми би хотіли розпочати, і для початку я хочу надати слово захиснику Юлії Володимирівні Тимошенко в процесі, адвокату Миколі Івановичу Сірому. Доброго дня, шановні колеги. Ми з Олександром Плохотнюком вступили в справу і будемо виконувати в цій справі функцію адвокатів-захисників Юлії Володимирівни Тимошенко. В понеділок відбулося судове засідання, на якому, на жаль, нам було надано на ознайомлення з матеріалами справи лише 3 доби. І саме про це ми хотіли би поговорити разом з вами. Взагалі-то в справі Юлії Володимирівни Тимошенко відображаються всі ті проблеми сучасного кримінального судочинства України, з якими стикаються громадяни України, стикаються і тут, в Києві, і стикаються в найдальших куточках нашої країни. Зустрічають громадяни, приходячи в суди, далеко не правосуддя, не правосуддя з боку правоохоронної системи, з боку суддів. Громадяни України відчувають, наскільки складно захистити свої права, тим більше складно захистити свої права і свободи, коли та чи інша справа торкається адміністрації, торкається політики, торкається питань власності. І саме ця справа є значною мірою відображенням от тих всіх проблем, з якими сьогодні живе наше суспільство. В цій справі ми можемо подякувати за те, що вона привернула увагу громадян до необхідності запровадження суду присяжних. Сьогодні люди про це говорять, і це дійсно важливий шлях для вирішення значної частини ускладнень сьогоднішнього неправосуддя. Захищаючи, взявши на себе захист Юлії Володимирівни, ми фактично продовжуємо ту справу, інституційно продовжуємо ту справу, яку виконував Сергій Власенко і Микола Титаренко. Вони пройшли певну частину захисної роботи в цій справі, але, на жаль, нам сьогодні доведеться починати все спочатку. І ось той обсяг, і ще це не повний обсяг, з яким доведеться знайомитись. Ми вже почали знайомитися з цими матеріалами. Зокрема, зранку я познайомився з 50 сторінками тексту і планую до кінця дня виконати розумну норму до 130-140 сторінок тексту. Але окрім того, нам доводиться виконувати значну аналітичну роботу, зустрічатись з фахівцями, радитись, планувати, як правильно вибудовувати стратегію захисту. Шановні присутні, ви знаєте, це в мене не перший процес. Сьогодні навіть я так вже написав, в яких я там процесах приймав участь. Але, на жаль, це перший випадок в моїй практиці, коли явно і грубо порушується право на захист не лише Юлії Володимирівни як суб'єкту, скажімо так, цього процесу, а і моє право, і право мого колеги на належну підготовку до захисту. Більше того, це не лише моє право, це мій обов'язок належно підготуватися і належним чином проводити захист Юлії Володимирівни. Не випадково на даному столі знаходяться от 15 томів, і повірте, це ще не все. Це фотокопії тих документів, про які прокуратура вела мову, що вони дійсно є і були оформлені попередніми захисниками, але те, що вони існують, це не значить, що нам їх не треба з ними ознайомлюватися. Ми мусимо і ми будемо з ними ознайомлюватися. Ви самі собі можете уявити, це не весь об'єм. Ще є тома справи, які вже сформувалися в суді під час судового розгляду, з якими ми також маємо право ознайомитися і повинні ознайомитися. Фактично, за 3 дні це зробити просто нереально. І я не повірю в те, що пани прокурори, які знаходилися в судовому засіданні і які висловлювали свою думку про надання необхідного часу для ознайомлення з матеріалами справи, що суддя Кірєєв не розуміє, я впевнений, що він чудово розуміє, що фізично неможливо ознайомитися з цими матеріалами справи. Їх перегорнути, тільки
по сторінці, я гадаю, треба більше часу, ніж три доби. Не кажучи вже про те, що треба ознайомитися з ними, треба підготувати позицію, треба зробити якісь висновки, правильно мій колега сказав, треба поспілкуватися з фахівцями по різних питаннях. В матеріалах справи міститься, наскільки стало відомо, чотири експертизи. Так от, ці чотири експертизи, будь-яка експертиза – це висновок спеціаліста. І спеціаліста в тій галузі, з якого приводу була призначена експертиза. Мало тільки зачитати її, мало тільки ознайомитися з цією експертизою. Треба ще вникнути в те, що там викладено в цій експертизі, в висновки цієї експертизи, і підготуватися вже до захисту, виходячи з цих положень. Я вважаю, що те, що відбулося вчора, ну, це, ви розумієте, це вже склався фактично прецедент. Попередньому захиснику 3 дні на ознайомлення, він не мав можливості це зробити, і штучно була створена ситуація, коли захисник вийшов із справи. В даному випадку, я вважаю, що, інше я не вважаю, я переконаний в тому, що ми будемо і далі просити суд надати час для ознайомлення, надати той час, який передбачений законодавством. В законодавстві чітко написано, необхідний суд зобов'язаний надати час, необхідний для ознайомлення з матеріалами справи і підготовки до захисту захисниками. Тому ми будемо продовжувати клопотати перед судом. Зрозуміло, що весь вільний час, вірніше, не вільний час, а весь час, який в нас зараз буде, ми будемо знайомитися з матеріалами справи. Більше того, ми будемо знайомитися не лише з копіями документів, а й з оригіналами матеріалів справи, які знаходяться в приміщенні Печерського районного суду, що також викликає певні, вірніше, потребує певний час і певні можливості. Прикладемо максимум зусиль для того, щоб познайомитися, але, повірте, самі себе ми перестрибнути не зможемо. В людини є певні можливості і фізичні, і ми зробимо все належне від нас, але ознайомитися з матеріалами справи за 3 доби – це нереально, неможливо, і ми цього не зробимо. Дякую. Я би хотів додати, з вашого дозволу, ну, по-перше, я уповноважений своїми колегами запросити всіх представників засобів масової інформації в четвер, починаючи з 9 години ранку і до 6 години вечора, прибути до Печерського районного суду і бути присутніми під час ознайомлення захисниками Тимошенка з матеріалами кримінальної справи, щоб в подальшому не було жодних інсинуацій з цього приводу. Якщо у когось є бажання, завтра, в цей же час, починаючи з 10 години ранку до 18 години вечора, будь-хто із журналістів може приїхати на Турівську, 15, і прийняти участь в ознайомленні, в процесі ознайомлення з матеріалами справи. Тому, якщо у когось є бажання, будь ласка, ласкаво просимо всіх для цього. Це по-перше. По-друге, насправді, питання справи Тимошенка – це питання дотримання прав людини в Україні, будь-якої людини. А саме тому сьогодні ми звернемося до уповноваженої з прав людини, пані Карпачової, для того, щоб пересвідчитись, чи існує в Україні взагалі інститут уповноваженого з прав людини. Мені здається, що в справі Тимошенка, на справі Тимошенка суспільство взагалі може випробувати цей інститут як такий. І за результатами реакції уповноваженого з прав людини ми побачимо, чи є у нас в Україні така високоповажна інституція. Чи виконує вона ті обов'язки, які покладені на неї чинним законодавством і Конституцією. Тому що право на захист – це є одне єдине основоположне право людини, яку в чомусь обвинувачують. Без права на захист все інше втрачає сенс. Також ми би хотіли перевірити на існування державні інституції, які покликані здійснювати контроль за діяльністю судової системи. Саме тому ми звернемося з одного боку до Вищої ради юстиції, до Науково-практичної ради Верховного суду України,
до Вищої ради юстиції з заявами на дії, на наш погляд, брутально незаконні дії судді Кірєєва щодо призначення абсолютно невиправданого терміну на ознайомлення, а таким чином позбавлення права Тимошенко на захист. А до Науково-методологічної ради Верховного суду України ми звернемося з проханням розглянути судову практику з питань строків на ознайомлення, визначення кількості справ, взагалі по яких в Україні обмежено термін на ознайомлення, визначення взагалі нормальних і обґрунтованих строків для ознайомлення захисниками із матеріалів справи, саме для того, щоб такі випадки, взагалі більше, ганебні випадки, більше взагалі не повторювалися. З будь-ким. Також я вважаю, що необхідним буде звернення захисту Тимошенко до юридичної, професійної, правової спільноти з проханням відреагувати на такі речі, тому що сьогодні це стосується Тимошенко і адвокатів-захисників, які приймають участь у цій справі, а завтра це буде стосуватися кожного із нас. Воно насправді вже стосується кожного із нас. Єдине, що справа Іваненка чи Петренка не є такою резонансною, і тому нема такої уваги ЗМІ до цього. Тому якщо ми не вирішимо це питання, як каже Микола Іванович Сірий, на інституційному рівні, то, на жаль, нічого не зможемо очікувати доброго від нашої системи правосуддя і не зможемо система правосуддя забезпечувати права і охоронювані законом інтереси громадян України всіх і Юлії Тимошенко як громадянки України, зокрема. Саме тому сьогодні ми звернемося до названих мною інституцій з відповідними запитами. Будемо очікувати від них не лише швидкої відповіді, а конкретної практичної реакції на ті свавілля, які відбуваються в залі судового засідання під час розгляду справи Тимошенко. Звичайно ж, я погоджуюсь з Олександром, що неможливо за 3 дні ви бачите цей масив, його просто неможливо навіть перечитати. Можливо, я би радив разом з нами повивчати матеріали справи судді Кірєєва, подивитися на його швидкість читання, на його швидкість реакції. Йому все одно, згідно з законом, треба знайомитись з матеріалами справи. Ми радо запрошуємо і суддю до цієї роботи. І запрошуємо вас теж бути свідками того, що це практично неможливо. Саме тому, як уже зазначалося, в першому судовому засіданні, напевно, логічним буде підняття чергове питання про надання відповідно до вимог Кримінально-процесуального кодексу, зокрема статті 289 частини 2, нормального терміну, необхідного для ознайомлення з матеріалами справи. Тому, коли нас запитують, яка стратегія захисту Тимошенка, то ми можемо сказати, що стратегія захисту Тимошенка полягає у вимозі до суду дотримуватись вимог Кримінально-процесуального кодексу в усіх його аспектах. І це буде перший крок для того, щоб забезпечити право кожного громадянина в цій країні, і Юлії Володимирівни Тимошенко, зокрема, забезпечити її право на захист, забезпечити право можливості відповісти на ці не підтверджені нічим звинувачення. До речі, це зазначив сам прокурор про те, що із всіх сторінок матеріалів справи він сказав, що треба десь 1000 сторінок всього вивчати, а решта все не треба. Така позиція прокуратури вже навіть не дивує, а дещо лякає. Тому от такі дії в цих умовах ми плануємо провести вже сьогодні. Одразу після проведення 3 днів ми підготуємо низку заяв і клопотань на адресу судді Кірєєва. І в засіданні 15 числа будемо вимагати надання нормального терміну. Якщо такий термін не буде надано, то я переконаний в тому, що адвокати Тимошенко використають всіх наданих їм прав і повноважень, передбачених Кримінально-процесуальним кодексом, для відновлення законних прав Тимошенка на захист. Дякую. Якщо є питання, то ми... Може, невеличке уточнення. Сергій Володимирович сказав, що ми звертаємось не до Верховного суду,
а до, ви правильно сказали, але я звертаю увагу, щоб і журналісти звернули увагу, а до науково-консультативної ради при Верховному суді. Тобто це науковці, це не судді. Тому ми не маємо наміру зараз звертатися до Верховного суду. Це науковці, які складають фахові наукові висновки складних юридичних питань. Саме до них, до цієї колегії, ми плануємо звернутися для того, щоб отримати обґрунтований висновок.